І очевидці розповідають, що атака була настільки раптовою, що люди ледь встигли добігти до укриття. Нашим журналістам вдалося поспілкуватися з дівчиною, яка на момент обстрілу перебувала в офісному центрі. Давайте почуємо її емоції. Чотири рази дуже бомбануло, всі двері, все знесли, ми єлі просто вибіжали в підвал. Все, ми виходимо, нічого нету, ніякого здання, лежать трупи, всі машини побиті, куски голов, тіл валяються. В принципі, все, що я можу сказати, дуже все печально.